благословив ти людину, правити царством усім. Тільки засяяла світина, через свої стала душа, хоче зостати седина, спала на землі ложа. Немає жалю до природи, розорює надра, вирубає ліси, забруднює ґрунти й отрує води, зникають птахи і тварини усі, блискавиці, бурі, грози, землетруси різні, шторми, посухи, морози, застороги різні. Та свого волю ж не спинити, немає перешкоди. Прошу, Боже, захистити від царя природи. Глянься, Всевишній, на мої причини. Землю прошу захисти від людини. Я бачила якесь дивне видіння, ніби якесь марево. Ви теж це бачили? Я теж це бачу. Це ж про нас, людей. Це ніби сон. Люди, прокиньтесь! Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає агітбригада Глушицької гімназії. Діти природи! Наш девіз. Збережемо красу землі для наших нащадків! Щодня на землі зникає близько 25 видів живих істот. За 60 років на планеті зникло 76 видів тварин. На межі зникнення 132 види савців. Під загрозою винищення 26 видів птахів. Друзі, щоб цей сон не став реальністю, треба діяти. Треба об'єднатись, щоб врятувати все живе на землі. Ми живемо на прекрасній планеті, ім'я якої Земля! Ми громадяни прекрасної країни, назва якої Україна! Ми Діти природи! Полісся. Наша колиска! Сьогодні наш край в небезпеці! Сьогодні все живе Під загрозою! Не будь байдужим, не мовчи і не ховайся. Відкрий очі. Твоя хата з небезпечного краю. Ти маєш бати, щоб мати! Ти маєш боротися, щоб перемагати. Боріться і переборете! У нас задача ціль одна. Шануймо землю для народу. Тож не лінуйся і зроби посильний внесок для природи. Найкраще місце на землі, де ти родився і зростаєш. Щоб завжди так було в житті, планету рідну ти любити маєш. Є багато квіток запашних. Кожна квітка красу свою має. Та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі і милі нам птахи у лісі. Та знати наймиліші з них, ті, що тут, на моєму полісі. І тварин є багато чудних, небезпечні бувають вони. Та завжди найбільші з них ті, що тут, у моїй стороні. Але що діється у нашому краї? Пляшки, недоїдки, сміття, багаття поруч до гора. З таким відношенням немає майбуття. А щоб покращити цей стан, щоб ми з природою в згоді жили, ми розробили відповідний план. Для охорони правила створили. Стій! Хто йде? Екологічна варта. Це я, не знайте. Я зібрався до лісу відпочити. А ти знаєш правила перебування в лісі? Я знаю правила для пішоходів, правила для учнів, правила етикету. А хіба є правила для пригоди? Є, адже природа дуже вразлива і треба вести себе так, щоб не нашкодити їй. А, знаю! Коли йдеш до лісу, треба подивитися спочатку ліворуч, потім праворуч. Раз. Коли до лісу треба приходити завчасно. Два. Коли зустрічаються дикі звірі, з ними треба вітатися. Три. Правильно? Тоді я пішов. Я спішу. О, я знайшов гніздечко. Зупинись, не можна наближатися в місці гніздування птахів, фотографувати, перекладати, забирати яйцекладку. Адже птахи дуже обережні і тривожні. Вони назавжди можуть подкинути під гніздо і пташнята ніколи не вилупляться. Зрозумів? А я й не знав. Не наближайтесь на місці гніздування птахів. Вау, які гарненькі квіточки. Стій, не рви лісових квітів для букетів.
Вони швидко зів'януть, і незабаром ти їх викинеш, а квіти на цьому місці можуть більше ніколи не вирости. А я й не знав. Не рвати лісових квітів. Ура! Я знайшов грибок. Зупинись, ніколи не рви гриби, а тільки зрізуй. При зриванні грибів порушується грибниця, і гриби на цьому місці більше не ростимуть. А я й не знав. Не рвати грибів, а тільки зрізувати. А ось тут я й перепочину. Зачекай, не вмикай музику. Частота, на якій працює радіоприймач, не дозволяє бджолам підніматися в повітря, а гучна музика відлякує птахів. А я й не знав. Слухати музику лісу. Тоді я розведу багаття. Зупинись, не розкидай вогонь для забави. Місце для вогню вибирають на старому попелищі. Або зніми шардерну, або готуй місце для вогню піском або камінням. Опісля поклади дерев на місце, залий водою і притопчи. Дров спалю стільки, скільки треба для приготування їжі та обігріву. Зрозумів? Зрозумів. Не розкидати вогонь для забави. Тоді я пограю у футбол. Зачекай, для гри у футбол є стадіон. Не топчи трави у лісі, старайся ходити стежками. Лісові трави повільно ростуть. Не галасуй, не бігай, насолоджуйся природою. А зрозумів. Не топтати лісові трави. Отже, настав час підбирати лісі. Треба збирати старе гілля, спалити суху траву. Увага! Випалювання трави, кущів, старої гілля призводить до знищення комах, лазунів, земноводних, місць гніздування птахів. Не порушуй природний порядок. А як же допомогти природі? Краще збери поліетиленові пакети, адже вони будуть лежати в лісі близько 20 років. Скляна пляшка небезпечна для лісу. Вона може пролежати 1000 років, спричинити пожежу, як лінза. Консервна банка може привабити і поранити тварин, тому її необхідно забрати з лісу. Забери з лісу все, що ти приніс. Залиш ліс таким, яким він був до тебе. Знай, люби, бережи! Тепер я знаю. Українські обряди, звичаї і традиції тісно пов'язані з природою, нормами поведінки у ній. Цей досвід стався історично і передавався із покоління в покоління через народний календар, усну народну творчість, пісні, приказки, повір'я. Земля наша мати, вона усіх годує. Не при окриниці, лиш водиці. Посадив дерево, себе прославив. Посадив сад, рід прославив. Ластівки не обживають обістя, де живуть погані люди. Пошануй худобу раз, вона тебе 10 разів пошанує. Хліб, батько, вода, мати. Пробач на земле, пробач на збила планета. Жива будь завжди. Нащадкам даємо наказ, лишайте скрізь добрі сліди і вірте у кращий свій час. Я Україна і впевнена, що тільки від кожного з нас залежить, в якому світі ми будемо жити, що залишимо майбутньому поколінню. Приєднуйся до екоруху! Тож настав час до справжніх дій, і ми звертаємося до небайдужих. Ім'я майбутнє, ім'я життя. Подбай про наше майбутнє! І ми з вами, щедрі українці, на сміх, на вдачу, на щасливі дні, пригощаємо всіх гостинцем
сонце, що виросли на своїй землі. Я сильно жовту стрічку подарую, тулить до серця, ніжно пригортайте. Нема молитву, шию святу, любов'ю кожне слово зігрівайте. Давайте намалюємо нашу Україну. Я намалюю блакитне небо, а я жовте поле, А я червоні маки в ньому. А я символ України, кущ калини. А я синє, червоне жовте сонце і рожевий рак. палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Збережемо землю для майбутніх поколінь. Хай росте при долині калини. Хай цвіте, розквіта Україна.